Сі Цзіньпінь, переобраний в чергове секретарем комуністичної партії Китайської Народної Республіки, і це є певна загроза для авторитаризму, а для формування ще більш тоталітарного жорсткого режиму у Китаї, але зараз йдеться не про це. Видання Forbes, на сторінках цього видання була висловлена така дуже цікава думка, що Китай може переключити свій погляд із острову Тайвань, який перебуває під захистом Сполучених Штатів Америки, на велику частину Росії, яка уже одразу за річкою Амур, що фактично розділяє Китай та Російську Федерацію, і таким чином, ну, не те, щоб послабити Росію, а здобути собі нові території, які, до речі, є доволі такі багатими на ресурси. Ну, це думка однієї людини, автора Forbes, чи це реальна ймовірність, як ви думаєте? Я думаю, що це може бути таке, тобто це є така ймовірність, але знову ж таки Китай, він дуже обережний, то і він ніколи не буде застосовувати пряму силу, тому що в нього є, ну, власне кажучи, свої васали, і Росію він розглядає як свого васала, з якого можна викачувати ресурси. І до тих пір, поки він буде обдирати путінську Росію, до тих пір йому не потрібно нічого змінювати. Але от коли Росія вже буде повністю, скажімо, слабка, коли там буде відбуватися оцей період транзиту влади, то, ну, власне кажучи, чому б і не забрати всі ось території Далекого Сходу і навіть формально не приєднати їх до Китаю, тим більше, що по них ішли довгий час, десятиліття, ішли територіальні спори між і Радянським Союзом, потім і Росією, і Росія віддавала велику кількість своїх земель для того, щоб якось залагодити цю всю суперечку з Китаєм. І зараз Китай застосовує тактику м'якої сили, і він фактично вже по факту опановує ці території. І, до речі, в тих містах багато де навіть можна не побачити російської вивіски на магазинах чи на якихось громадських закладах. Там, до речі, також досить такі великі поселення, також і китайців, етнічних китайців. Інколи трапляються кумедні випадки, коли табличка прямо і така: росіянам вхід заборонено. Тобто вся ця територія, вона вже де-факто колонізується саме Китаєм. І тут питання в тому, коли стане цей процес де-юре. І в цьому плані, звичайно, що цілком можливо, що, ну, Тайвань – це зараз така територія, до якої прикута увага цілого світу, і Сполучені Штати сповнені рішучості для захисту. Тобто вони створили АУКУС, це об'єднання, там буде і Японія, і Австралія, там Індія, ще інші країни. Тобто вони розуміють, що це може наразитися на війну. І найголовніше, що вони побачили для себе, що Росія, яка мала би за 3 дні захопити Україну, вона просто-напросто провалилася. Натомість вони побачили сьогодні і продовжують бачити, що американська зброя на території України, вона є дуже ефективна і вона завдає неймовірних втрат, тобто фактично множачи на нуль весь військовий авторитет російської армії і Російської Федерації. Отже, вони би, звичайно ж, не хотіли би повторення такої історії для себе в разі їхнього нападу на Тайвань. І я думаю, що в цьому і є от саме ця геополітична роль України, тому що ми своєю боротьбою фактично ламаємо світові тренди. І коли ще вчора Китай і Росія, до речі, були такі впевнені в своїх силах, сьогодні вони дивляться, як перемагають збройні сили, як перемагають сили оборони, знищують російську армію, і вони вже не такі впевнені. А отже, фокус уваги Китаю може дійсно повернутися із сильного супротивника, а Тайвань спільно з Сполученими Штатами, це є сильний супротивник з передовими технологіями і зброєю, на слабкого супротивника, де якого в принципі не шкода. Тобто це є така нормальна східна політика, вона є традиційною, і якраз це не відбудеться сьогодні, це не відбудеться там негайно. Але ризик, тобто для Росії, от саме такого розвитку подій, він насправді є.
А ще й зважимо на те, що усі, навіть із з далекосхідного ось цього військового округу, забрані військові частини. Тобто, насправді ж, у нас тут на нашій території воюють російські солдати з усіх територій Російської Федерації. Тобто ви маєте на увазі, що там на китайському кордоні фактично оголений повністю тил росіян? Так, абсолютно так, повністю оголений той фланг.